і сестри, Церква Ісуса Христа, шановні весільні гості, ми сьогодні зібралися для того, щоб сьогодні стати свідками того, як народжується ще одна сім'я. Ліна, обіцяю тебе завжди любити, оберігати, заботитися за нашу сім'ю, бути вірним, аж поки Бог нам, скільки Бог нам дасть життя, завжди бути рядом і разом йти у вічність. Душа, я обіцяю тобі бути вірною на все життя і любити тебе більше кожен день, бути тобі помічницею, щоб ми разом в житті йшли славу до Бога і щоб наша сім'я була разом на небі. Це